Ми продовжуємо працювати на інформаційному фронті, аби ви знали більше, і маємо нагоду нині розпитати про усю ситуацію на фронтах і на напрямках, де нині борються наші Збройні Сили України, у військового експерта з нами на скайп-зв'язку Сергій Грабський. Пане Сергію, вітання вам з Волині і з Луцька, зокрема. Добрий вечір, Луцьку. Ви знаєте, я одразу розпочну з Одещини. Сьогодні цілий день, незважаючи на те, що там і був пан Шмигаль, і Шарль-Мішель, обстріли Одещини тривали. І це вже який день вкотре. Що це за така ситуація над Одещиною? Куди пробивають собі маршрути Збройні Сили Російської Федерації там? Ну, ви знаєте, власне, нікуди вони зараз вже не пробивають маршрути, а ті обстріли Одеси, вони, на моє переконання, є наслідком двох таких дуже цікавих складових. А саме, якщо ми трошки відмотаємо плівку нашої пам'яті, ми згадаємо, що десь в останній декаді квітня місяця один з генералів російської армії стверджував про те, що російська армія буде намагатися пробити так званий коридор до Придністров'я. І таким чином ми говоримо про те, що противник хотів здійснити такий кидок силами від Херсона через Миколаїв, можливо, через Вознесенськ на Одесу. Трошки пізніше, якщо ви пам'ятаєте, вже буквально після пасхальних великодніх свят почалася така непевна ситуація щодо Придністров'я, там оголошувалися якісь збори, там були провокації і так далі, тому подібне. А в результаті цього ми маємо ситуацію, коли противник, не виконавши своїх завдань щодо здійснення наступу в район Одеси, не менше з тим продовжував свої удари, тому що нанесення ракетних ударів, власне, є один з елементів такої боротьби. І ми спостерігаємо за цими ударами протягом останніх 3-4 днів, адже можна припустити, що якщо брати до уваги так звані сакральні дати 9 травня, то, мабуть, наш ворог хотів провести якийсь парад перемоги, в тому числі в Одесі. Натомість залишився собі тільки при такому інтересі, що він зараз здійснює тільки удари ракетами, і не досить вдалі удари ракетами. Крім того, зважаючи на те, що сьогодні в Одесі були наші високоповажні гості, треба розуміти, куди наносяться удари. Удари наносяться по критичній інфраструктурі. Ну, як вважається нашим ворогам. І можна побачити, яку кількість зерна зберігає зараз Одеса, які запаси там лежать, які конче потрібні Європі, конче потрібні світові. І тому противник такими діями, ну, фактично зводить себе до рівня терористів, які просто перешкоджають поставкам продовольства з України до інших країн. Ось, власне, тому ми і бачимо таку ситуацію з Одесою, яка склалася. Ви знаєте, от на продовження боротьби ракетами, знаємо, що в акваторії Чорного моря саме інформація за сьогоднішній день збільшилась кількість ракет калібр до 50. Це є для нас загрозлива цифра, те, що вони збільшили кількість самих ракет, і куди вони будуть летіти? Чи можемо спрогнозувати? Об'єктивно, так, безумовно, така кількість пускових установок, які можуть забезпечити залп 50 ракет, якщо бути більш точними, вони, звісно, становлять певну загрозу для нас, адже ми розуміємо, що ті ракети запускатимуться не тільки з кораблів, і в разі чого наші протиповітряні сили зможуть їх зафіксувати, відстежити і з досить великою вірогідністю збити, як це вже робилося, а в тому числі і з підводних човнів, які на сьогоднішній день можуть запустити до 8 ракет, а їх відслідкувати дуже важко. Тому, виходячи з того, що, ну, жодна система ППО в світі не може збити всі ракети, всі повітряні цілі, які наближаються до об'єкту, об'єктивно ситуація, безпекова ситуація для нас ускладнюється, адже чисто математично кількість ракет, які можуть бути пропущені нашими системами протиповітряної оборони, збільшується. Куди вони летітимуть? Ну, передбачити дуже-дуже складно, тому що до цих цілей, які представляють і цікавість, і інтерес для противника, можуть належати і транспортні об'єкти, і об'єкти критичної інфраструктури. Ну і не можна виключити, як це вже було у випадку з Центральною і Східною Україною, і такі критичні об'єкти, як лікарні, дитячі садки та інші соціально важливі установи. І в цьому полягає велика проблема, тому я, користуючись такою нагодою, хотів би сказати, що, шановні друзі, попри те, що ми з вами знаходимося на заході України, який виглядає досить спокійним,
Я вас дуже прошу, при кожному оголошенні повітряної тривоги опускайтеся до бомбосховища і ховайтеся. Бережіть себе. Ви знаєте, якраз, пане Сергію, я вас мушу запитати. 8-9 травня ви, мабуть, стежили за повідомленнями. Повідомлялося, що провокації будуть у Львівській і у Волинській областях. І люди, насправді, були дуже перелякані наступ на Заході, саме на кордоні з Білоруссю. Що це таке за лякалка така, яка була оголошена? Говорили, що це будуть Збройні Сили України робити провокації. Виправдовувалися так росіяни. Як ви на це дивитеся вже з погляду? Ми маємо надвечір'я зараз. Ну, ви знаєте, то, власне, були провокації. І давайте не забувати, що ми з вами знаходимося у стані гібридної війни. А інформаційно-провокаційні дії є один з елементів цієї гібридної війни. І, власне, тому противник, використовуючи свої навчання, які є абсолютно логічними і традиційними, я хотів би сказати, вони в тому числі випробують нашу стійкість, розпускаючи такі чутки щодо можливих провокацій. Вони самі збуджують і своє населення в Південній Білорусі, і вони поширюють чутки серед нашого населення на Волині і в Рівненській області щодо того, що можливе загострення. А це є, власне, такий елемент, знаєте, недовіри до влади, недовіри до своїх друзів і непевності у своїх діях. Тому це дуже така важлива і досить небезпечна зброя, і на неї треба так само зважати. Тому і тут хотів би наголосити, що, шановні друзі, завжди перевіряйте інформацію, яку ви отримуєте. Ви знаєте, я повертаюся до все ж таки десь трішечки до інших регіонів. Ми помітили, що деякі журналісти почали викладати те, що можна побачити із супутника, як почали стягувати зенітно-ракетні установки. Саме йдеться про північ Криму, ближче до Херсонської області. Я за Бесарабію зараз хочу розпитати. Побачили дуже багато. Навіть, ось, наприклад, там є комплекси С-300, є системи залпового вогню. Побачили і величезні бронетанкові машини, які можна розгледіти із супутника. Що це за стягування? Воно розпочалося плюс-мінус день тому. А ми говоримо про північний Крим. Я правильно так, зрозумів? Так, правильно, північ Криму. Північ Криму, туди здійснюється передислокація додаткових ресурсів, адже, знаєте, відверто кажучи, положення російських військ на правому березі Дніпра, а саме в Херсонській області, на сьогоднішній день є дуже непевним. Вони вже давно, якщо я не помиляюся, зо два тижні, як відмовилися від проведення якихось активних наступальних дій, і зараз вони знаходяться в очікуванні українського контрнаступу. Тому для того, щоб забезпечити цей критично важливий плацдарм для них, вони і стягують все, що вони можуть підтягнути, тобто і системи протиповітряної оборони, і системи залпового вогню, і важку артилерію, і бронетехніку для того, щоб якось убезпечити або по можливості стримати можливий контрнаступ українських військ. Адже треба розуміти, що Херсон для нас є критично важливим, і для росіян є критично важливим. Той, хто володіє Херсоном, той практично тримає під контролем виходи з Криму, що значно, дуже значно ускладнить ситуацію для російських окупаційних військ у північному Причорномор'ї або Північній Таврії, як ми звикли називати. Тому і така бойова активність спостерігається саме на тому напрямку, але треба розуміти, що ресурси противника є кінцевими, і зібрати достатню кількість військ не завжди вдається, тому він в тому числі вдається до таких демонстраційних дій. Ну, настільки взагалі критично важливий острів Зміїний, говорять і про висадку десанту безпосередньо на цьому острові. В чому його ось така, знаєте, важливість саме для російських військ нині? Ви знаєте, острів Зміїний, він, попри те, що це, в принципі, невеличка скеля у Чорному морі, але разом з тим він є дуже важливим для росіян ось в якій ситуації. Перш за все, якщо ви будете розглядати економічні карти України, то ви побачите, що основні маршрути з Одеси йдуть повз острів Зміїний. Якщо ви побачите його локацію, ви побачите, що остров Зміїний розташований не так вже далеко від грила Дунаю, що так само є дуже важливою транспортною комунікацією і артерією. Якщо ви подивитесь на розташування острова Зміїний, ви зрозумієте, що це практично ідеальна позиція для того, щоб розмістити на ній системи протиповітряної оборони, які сильно постраждали після безславної загибелі крейсера «Москва» з російської сторони, і системи управління безпілотними апаратами для того, щоб створити
створювати певні проблеми для нас у цій частині акваторії Чорного моря, ну і безумовно у Південній Бессарабії. Тому з російської точки зору острів Зміїний, попри те, що він має досить невелику площу, там фактично нема де сховатися, є критично важливим у стратегічній системі війни з Україною. Ви знаєте, ми будемо рухатися трішки на схід, і ось саме цей день і цей вечір запам'ятовується боями за Рубіжне. Дивіться, зараз буду уточнювати, що там з Попасною, тому що нібито ми її втратили ось за цей плюс-мінус день, але є дуже важливим ось цей такий трикутник – це Сєвєродонецьк, Воєводівка і Рубіжне. Чому настільки стратегічні ці об'єкти і от що з Попасною? Давайте з кінця, з Попасної. Значить, так, ми від Попасної відійшли, тому що, ви знаєте, специфікою дій російських окупаційних військ є масовне застосування артилерії і інших вогневих засобів. Тобто, фактично, ми тепер говоримо не про місто Попасно, а ми говоримо про локацію, яка колись називалася місто Попасно. Тобто, це фактично зараз купа каміння, груда щебня, в якій неможливо закріпитися. І виконавши своє завдання, наші війська відійшли на підготовлені рубежі, ну, де можна і здійснювати контратаки проти противника, стримувати його і наносити вогневі удари. Що стосується, власне, Рубіжного, Сєвєродонецька, Лисичанської Воєводівки, ці локації є надзвичайно важливими для росіян, і не тільки з військової точки зору, а й з політичної точки зору. Адже якщо ми пам'ятаємо, що друга фаза так званої спеціальної військової операції була задекларована як встановлення контролю і відновлення кордонів так званих Луганської Донецької республіки. Якщо ми говорити про Донецьку Народну Республіку, так звану Донецьку Народну Республіку, дуже важко щодо відновлення кордонів, то що тут гріха таїти, і це є правдою, що 95% Луганщини зараз знаходиться під тимчасовим контролем окупантів. Але залишається головна міська агломерація вільної Луганщини, це якраз Рубіжний, Сєвєродонецьк і Лисичанськ з навколишніми поселеннями і селищами. Тому і ворог так відчайдушно намагається оволодіти цими містами для того, щоб доповісти і задекларувати, що нарешті вони виконали завдання, хоч якесь завдання другої фази операції. І зараз бої точаться, вуличні бої точаться у Рубіжному, де противник намагається від дому до дому, від вулиці до вулиці просунутися вперед, кидаючи у безжальні атаки максимум своїх сил. Сил там в нього достатньо, але незважаючи на те, наші війська вже протягом дуже тривалого часу тримають оборону, відбиваючи максимум атак противника. Але ситуація там не просто складна, вона там є надзвичайно складною. І наші війська ведуть там запеклі оборонні бої. Як довго може тривати ця друга фаза? Як довго вона? Ось все ж таки є й наступ, і оборонні позиції. Як тут? Ви знаєте, якщо брати виключно військові показники проведення такої операції, то така операція, як правило, триває від 3 тижнів до місяця. Отже, ми з вами знаходимося вже в фінальній стадії цієї операції, якщо розраховувати, що вона почалася приблизно десь 14-17 квітня. Противник практично, незважаючи на те, що він мав певні переваги і у повітрі, і у кількісних показниках озброєння і бойової техніки, не досяг жодної мети на цьому напрямку. Натомість він відчайдушно намагається здобути бодай яку-небудь перевагу, просунувшись хоча б на 50, на 100, на 200 метрів. І треба розуміти, що протягом останніх 3 тижнів бої точилися на полосі шириною приблизно 10, 15 до 20 кілометрів тільки, без особливого просування противника, що вже є свідченням того, що така операція провалена. Противник не досяг своєї мети, натомість він ще відчайдушно за інерцією намагається просунутися, бодай, в якомусь напрямку. Тому ситуація дуже складна, і така напруженість буде зберігатися ще щонайменше 5 до 10 днів. Мушу запитати за Харківський напрямок, чи можемо ми там вийти на рубежі наших кордонів, оскільки тут була втішна інформація, але станом на нині ми знаємо, що в Харкові не все так спокійно і тихо, і чи тут дадуть нам туди дійти, до тих кордонів, тому що це є один із найслабших напрямків, наскільки я знаю, по дислокації російських військ, але що тут?
Ви знаєте, харківський напрямок є дуже цікавим, я б тут сказав, не з військово-політичної, а з політично-військової точки зору. Він був таким допоміжним напрямком, на якому завданнями російських військ було в першу чергу підтримувати достатній рівень загрози власне для міста Харкова і здійснювати постійні обстріли з ракетних ракетами систем залпового вогню, артилерію, де можливо мінометами. І саме тому, зосередивши певні ресурси, ми змогли досягти певної переваги, відтіснивши противника спочатку від кільцевої дороги Харкова, а тепер і вглуб території по напрямку до державного кордону. І контратаки, я дуже не хочу говорити про контрнаступ, тому що він має трошки інші ознаки. Контратаки, вдалі контратаки наших військ продовжуються, але треба розуміти, що противник там знаходився досить тривалий період часу, він на деяких напрямках підготувався до оборони, тому наші атакувальні дії стикаються з дуже високим спротивом противника. І найголовніше, треба розуміти, що якщо вони будуть вдалими, і противник це дуже добре розуміє також, якщо ми, наприклад, вийдемо і з напрямку від Старого Салтова на Вовчанськ, то ми поставимо під серйозну загрозу, не кінечну, але під серйозну загрозу питання забезпечення угрупування російських військ, які діє на так званому Ізюмському напрямку. Адже виходячи на Вовчанськ, ми виходимо на важливу залізничну станцію, яка фактично межує з кордоном з Російською Федерацією, і перерізаючи її, ми значно ускладнимо питання забезпечення цього угрупування і людськими ресурсами, і озброєнням, і бойовою технікою, які вони зараз втрачають у дуже великих обсягах. Тому противник, розуміючи, що там діється, діє так, щоб максимально ускладнити наше просування у цьому напрямку. Це якраз цей стратегічний об'єкт, це Вовчанськ, правильно? Я не помиляюся. Це він. І Вовчанськ, ну, звісно, для нас більш важливим є Куп'янськ, але до Куп'янська відстань значно далі. Я маю переконання, що наші підрозділи діють в тому напрямку, натомість про це ще, ну, скажімо так, не дозволено говорити. Ви знаєте, просто фактично за декілька годин буде президент Америки підписувати документ про ленд-ліз, і ми дуже всі надіємося, так, на величезні поставки зброї, хоча говорять, що вони тривають і нині, незалежно від того, що цей документ підпишеться чи ні. Чи це не лякає нашого ворога? Ось так, знаєте, простими словами запитаю. Можливо, люди не всі розуміються у всьому глобальному масштабі ленд-лізу, але... Безперечно, це лякає, і я б сказав так, дуже сильно бентежить нашого противника. Вони розуміють, що вони абсолютно нічого не можуть вдіяти з широкомасштабними поставками техніки. І для них, знаєте, була ще така надія, що відсутність ленд-лізу, вона трошки ускладнить процес передачі техніки Україні. Натомість з підписанням документу про ленд-ліз дуже багато бюрократичних бар'єрів, притаманні любій демократичній структурі, любому демократичному суспільству, вони просто зникнуть. І тоді просто процес прийняття рішення щодо передачі того чи іншого виду озброєння для українських збройних сил, він буде проходити, ну, так, уявимо собі, не протягом місяця, а протягом тижня, що значно пришвидшить такі поставки і забезпечення. Тому, безперечно, ворог лютує, саме із-за цього ми маємо удари ворожими ракетами по території і Заходу України, і Закарпаття, і центральних областей, маючи на меті зруйнувати наші транспортні об'єкти, хоча противник просто не розуміє, що у 21 столітті процес забезпечення діє трошки за іншими принципами. Але так, противник наляканий, і він розуміє всю складність ситуації для себе в першу чергу. Стратегічність нашої області, вона межує на кордоні із Польщею. Ми бачили, скільки великоваговиків і літаків прилітало тільки за цей тиждень з Сполучених Штатів Америки до Польщі з допомогою для нас. Що у нас тут з кордонами з Білоруссю? Дивіться, ситуація насторожує. Все ж таки, до 7 батальйонів залишаються в Гомельській і в Брестській області, тобто вони десь постійно там є. Ми бачили колони, які рухалися з Пінська до Рівного і до Луцька. Це дуже близько, якщо дивитися на карті. Як ви оцінюєте та загрозу тут збоку? Вона на Волинському напрямку, хоча це не тільки наша область, ніколи не знімалася за весь період 75 днів війни. Ви як експерт, що скажете? Ну, на сьогоднішній день ми можемо трошки видихнути. Це не означає, що ми маємо послабити увагу до тих напрямків. Натомість треба розуміти, що саме сьогодні
можна більш-менш ствердно говорити, що противник не може здійснити якихось серйозних наступальних дій сухопутних по напрямку від Бреста через Заболоття на Ковель і від Луненця на Сарни. Я спеціально назвав ці напрямки, тому що між ними фактично доріг, які, по яких могла би пройти техніка, не існує в природі. Тобто ми прекрасно розуміємо важливість цих комунікаційних напрямків, відповідні заходи вже вжиті, і тому ці заходи дозволяють нам мінімізувати загрозу вторгнення. Плюс ведеться дуже серйозна розвідка як наземними засобами, агентурними засобами, повітряними засобами для того, щоб упередити можливе зосередження противника на тому чи іншому, або на тільки цих двох доступних напрямках, що стосується Волині, і мінімізувати можливі негативні наслідки такого просування, якщо, не дай Боже, вони будуть. Але на сьогоднішній день ми говоримо про те, що тих наявних сил та засобів Російської Федерації і, можливо, Збройних сил Білорусі, якщо вони все ж таки приймуть рішення долучитися до агресивних дій проти України, явно недостатньо для того, щоб здійснити повномасштабне вторгнення саме з цих напрямків. Як ви оцінюєте взагалі сили Білорусі? Тому що коли ми читаємо, ми десь там доходимо до 1070 максимум, а якогось особового складу підготовлених військ ще менше. Взагалі, наскільки вони і духом, і міцю своєю готові таки боротися проти України? Як ви думаєте? Ви знаєте, я завжди намагаюся бути матеріалістом. Я не дуже покладаюся на там міць або не міць духу противника. Я виходжу з кількісних показників, тобто той обсяг задач, які ми маємо виконати, тобто ту кількість особового складу, яка підлягає знищенню, та кількість озброєння і бойової техніки, яку ми маємо знищити. І далі вже йде таке поняття, як військова навченість білорусів. Тому треба розуміти, що із тих 70 тисяч реальну бойову здатність або реальну загрозу можуть представляти приблизно 1015 військ. Вони розосереджені, вони не мають бойового досвіду від слова зовсім, вони ніколи в історії Білорусі не приймали участі навіть в миротворчих операціях, тобто вони не знають навіть, що це таке війна. І на відміну від Російської Федерації, де підтримка кремлівського режиму залишається на дуже високому рівні, відповідної такої мотивації у випадку з Білорусію немає. Тобто там і суспільство не дуже сильно сприймає ідею війни проти України, незважаючи на те, що політичний режим Білорусі намагається все ж таки втягнути в країну, її риторика аж ніяк не змінилася від початку агресії. Натомість це дає нам підстави говорити про те, що білоруси, якщо, не дай Боже, на свою біду вони почнуть цю агресію, вони зазнають шалених втрат на території України, і це приведе до непередбачуваних наслідків, адже розуміти, що ми маємо такого небезпечного сусіда для нас, стане задачею на кілька наступних поколінь. То ми можемо поки що сказати, що другий фронт не в планах росіян, тому що в них не хватить зусиль. Тому що, ви знаєте, заяви були дійти аж до кордонів з Польщею, ось нещодавно про це говорив Лавров, і насправді лякають такі заяви і про другий фронт, зокрема, і про кордони. Ви знаєте, заявляти можна все, що завгодно. Як кажуть в Одесі, між «вот тобі» і «на тобі» – це дві дуже великі різниці. І попри такі гучні заяви, треба розуміти, що Росія не має таких значущих сил сьогодні, щоб здійснити таку агресію. І намагаючись навіть залучити Білорусь, ми до цих агресивних дій, ми фактично можемо це оцінювати, як, знаєте, відчайдушну спробу все ж таки виглядати в очах всього світу якимось там потужним монстром, яким він не є. Натомість я завжди повторюю одну фразу і прошу запам'ятати її так само нашим слухачам, що Росія, так, вона не є настільки сильною, як вона хоче здаватися, але вона не є настільки слабкою, як би нам хотілося. Тому маємо бути завжди у високій бойовій готовності, підтримувати рівень боєздатності, не послабляти нашої уваги, в тому числі на таких відносно спокійних щодо інших регіонів нашої країни, як Волинський регіон. Загальну мобілізацію таки не оголосили, усі її чекали 9 травня, ми стежили за цими подіями. Що це означає? Ось якраз про війська Росії.
від самого початку я вважав це відвертою маячнею і маніпуляцією, тому що Росія не має, вона не створила базу мобілізаційного розгортання, вона не має ресурсів, щоб забезпечити цю мобілізацію, вона не готова економічно для такої мобілізації, для таких дій, тому що треба розуміти, що відірвати навіть певну частину, хай це буде навіть 500 000 або 1 000 000 призовників із сфери економіки, поставити їх під ружо, годувати і направляти на війну. Це дуже складна задача для країни, яка протягом останніх 20 років, попри те, що вона славилася агресивною риторикою, але вона не зробила майже нічого, щоб бути готовою до дійсно великої, великомасштабної конвенційної війни. Тому мобілізацію скриту, часткову, у невеликих обсягах, дуже обмежено вони можуть здійснити, і є всі передумови для того, що вони будуть дозабезпечувати свої підрозділи у різний спосіб людськими контингентами, будуть розконсервовувати техніку, але цей період займе трохи часу, і треба розуміти, що навіть якби вони сьогодні оголосили мобілізацію, реально війська, які були б відмобілізовані, були б готові до більш-менш активних бойових дій не раніше, аніж через 3, а можливо і через 5 місяців, що аж ніяк би не врятувало Росію від того, що ми маємо зараз на Східному фронті, коли друга фаза їхньої розрекламованої наступальної операції провалилася. Знаєте, мушу запитати ще буквально на сам кінець, зважаючи на останні слова пана Арестовича про контрнаступ, він дав відповідь журналістам на центральному каналі, що це може бути середина червня, а то й липень, все залежить від поставок зброї, незрозуміло періоду навчання і всього іншого. Контрнаступ нашої армії йдеться. Як ви думаєте, коли ми зберемося на контрнаступ? Ви сказали, що це є дві різні дії, є контратака і контрнаступ, то це про контрнаступ. Ну, контрнаступ, треба розуміти, що він потребує абсолютно іншої філософії підготовки до ведення бойових дій, і я, вибачте, ніколи в житті б не сказав, що це станеться або всередині червня, або на початку липня, або навіть на початку серпня місяця, тому що ця підготовка залежить від критично великої кількості факторів, які на сьогоднішній день ми не можемо передбачити. Ви розумієте, для того, щоб, якщо так от просто навіть пояснити, для здійснення контрнаступу ніхто не відміняв вимоги оперативного мистецтва. А саме, ми маємо мати перевагу на суходолі і в повітрі. Ми маємо надійно прикривати наші війська. Коли ми будемо мати достатню кількість озброєння і бойової техніки, яка забезпечить нам цю перевагу, сказати дуже складно. Як швидко наш особовий склад навчиться оперувати тою технікою і новітнім озброєнням, яке надходить до нас, це залежить так само від дуже багатьох факторів, і вплоть до того, що ми з вами зараз спостерігаємо таку певну економічну, енергетичну, вибачте, кризу, то навіть навчити людину управляти такою технікою потрібен час і певні ресурси. Тому дуже багато факторів, в тому числі політичні фактори, економічні фактори, які впливають на ситуацію в Росії, мають бути взяті до уваги. Тому то, що контрнаступ відбудеться, так, але він має відбутися у виключно сприятливих для нас умовах, для того, щоб в першу чергу провести його ефективно з мінімальними втратами для нас. А це дуже складна задача і потребує просто колосальної підготовки. Можна привести такий приклад, що контрнаступ або наступ союзників, висадка союзників в Британії, в Нормандії готувалася більше ніж 2 роки. І тому вона стала такою успішною. Ви знаєте, на сам кінець, пане Сергію, ми на Волині, і ви сказали одну таку репліку, що не потрібно нехтувати, тому що багато хто вже розслабився, і ви сказали правильно, енергетично виснажився, тому що війна триває, і ми щось на 75-й день ще чекаємо перемогу, яка буде, і віримо в це. Що би ви сказали усім краянам нашої рідної Волині і Західної України, які побачать наш ЕТР? Шановні друзі, треба розуміти, що нам протистоїть дуже потужний, підступний і сильний ворог. Сподіватися на те, що ми досягнемо перемоги, сумнівів немає, ми її досягнемо. Але ця перемога буде не завтра і не післязавтра. Для того, щоб розгромити цього противника, для того, щоб забезпечити наші кордони, нам потрібно буде дуже напружена робота протягом багатьох місяців. На жаль, ми маємо розуміти, що крім нас, ніхто це за нас цю роботу не зробить, і тому ми маємо бути постійно змобілізованими, ми маємо слідувати здоровому глузду, розуміти всю складність ситуацію і працювати на перемогу.
цей шлях дуже довгий, але ми його пройдемо, ми переможемо. Дякую. Дякую вам, пане Сергію, що були з нами на скайп-зв'язку за усі точки над «і» і про аналітику з приводу усіх ситуацій, які відбуваються сьогодні на фронті. Бережіть себе, по той бік екрану. Дякую. До побачення, Стені. Мала нагоду в військового експерта Сергія Грабського розпитати про усю ситуацію, яка нині відбувається в Україні. Ви знаєте, на сам кінець хочу сказати, що ми віримо в цю перемогу і усі будемо робити на своїх робочих місцях донині все для того, щоб вона була якнайближче і тримати цей дух, щоб він не падав. Бережімо себе, не нехтуємо повітряними тривогами, аби все було в нас гаразд. Будьмо здорові, не перемикайте 12-й канал.